29 березня представники УПЦМП мають звільнити усі приміщення Києво-Печерської лаври, які раніше орендувала проросійська церква. Однак нині на території лаври зібралося чимало прихильників Московського патріархату. Відомо, що на цю дату очільники УПЦ закликали людей до лаври, аби буцімто зібратися на останнє богослужіння. У телеграм-каналах публікують відео, на яких видно, що люди ридають та б'ють поклони. А також кричать, що не підуть з лаври. Раніше державний заповідник розірвав договір про оренду цією церквою Нижньої Лаври, укладений ще у липні 2013 року.